Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 травня. Сьогодні у випуску. Позафракційні депутати та інвентаризація землі 12-го мікрорайону. Головні теми сесії міськради. У Сумах спалахнула квартира, де знаходились літня жінка та малолітня дитина. Унікальне підприємство. Чому сумські швачки з вадами слуху на вагу золота? За що виключили з партії? Колишні члени найбільшої фракції Сумської міської ради продовжують вимагати доказів своєї неналежної поведінки. Дискусія, що ледь не переросла у скандал, виникла під час другого пленарного засідання сесії. Щоправда, депутати встигли і попрацювати. Детальніше у наступному сюжеті. Депутати традиційно запізнюються, тож сесія розпочинається із 20-хвилинною затримкою. Слово бере Ольга Фірсова, яка нещодавно разом із Валерієм Заїкою була виключена із лав ВО «Батьківщина» та фракції «Поліцили» у міськраді за невиконання доручень партії та дії, спрямовані на підрив її авторитету. За те, що я підтримала рішення щодо притягнення до відповідальності секретаря міської ради Баранова, якого суд признав корупціонером, Я заявляю, що в мене ганебна поведінка. Це за правду в кавичках. А на закінчення скажу, що саме тут було озвучено, буде нарочним відвезено моїми виборцями, вашому лідеру Тимошенко Юлії Володимирівні. Хай знає, ким вона себе окружила і що собою представляє партія «Батьківщина» в місті. Ольга Фірсова також вимагає від голови фракції публічно надати підтвердження її неналежної поведінки. Я не зрозумів, які можуть бути до мене претензії. Я виконував волю фракції і зачитав рішення фракції. Не особисте моє рішення, а рішення фракції. Дякую. Василь Миколаївич, письмово надасте всі відповіді. Завершити відповідь не дає міський голова, сам коментує виступ виключеного із фракції депутата. У нас же люди грамотні, вони розуміють, що відбувається. Чому так відбулося, чому і хто куди пішов, в яку фракцію. Тому, Оля Сергійовна, я думаю, що ви прийняли для себе рішення, з ким далі йти, з якою політичною силою. Тому, я думаю, у вас рішення вами прийнято. Я думаю, ваші хазяїва вам зараз подякували, до речі, деякі поаплодували. Депутати, на слова мера, реагують емоційно. Одні вимагають, аби він вибачився, інші хочуть поставити йому питання. Олександр Лисенко продовжувати дискусію не бажає. Та люди чекають реальних сьогодні справ, а не нашого цього з вами суперечок. Що хтось вам не такий. Хтось такий, не такий. Що ви в політику гуляєтесь тут? Працюйте, шановні. Підіть і працюйте. Отак рукава зробіть, отак от, і працювати всім. А не тут сидіть і ляси точіть. Працюють всі. Черга депутатських запитів. У фракції «Самопоміч» незадоволені, як у місті пройшов місячник з благоустрою. Виявилось, що в нашому місті дуже багато сірих зон, які ні за ким не закріплені. Кошти виділяються на прибирання території, але нема ні відповідальних осіб, ні підприємств, які будуть цим займатися. Це дуже болюче питання, це як безхозні у нас мережі, безхозні дороги, безхозні території, які ніким не вбираються. Я прошу приділити цьому увагу і дати відповідь. Дякую. Депутати запит підтримують. До обранців звертається представник ветеранів АТО. Просить терміново розглянути і підтримати проєкт рішення стосовно інвентаризації земель комунальної власності на вулиці Інтернаціоналістів. Ви всі чудово розумієте, що землі під забудову в місті Суми майже немає. Тому дана земельна ділянка 3,7 гектара повинна використовуватись перш за все з ціллю створити якусь програму, яка б могла забезпечити житлом ветеранів АТО, учасників бойових дій. Очільник міського департаменту ресурсних платежів просить підтримати проєкт рішення. Це лише рішення сесії про надання дозволу на проведення даної інвентаризації, щоб розуміти, скільки землі залишилось в 12-му мікрорайоні. Категорично проти інвентаризації фракція «За Україну». Вчиняти будь-які дії з земельними ділянками в 12-му мікрорайоні раціонально лише після розробки детального плану території. До цього всі ці дії – це дерибан землі. Міський голова вимагає від управління архітектури пояснити, коли буде розроблена відповідна містобудівна документація.
Коли? Скажіть, коли? Через місяць, через два, через три? Детальний план коли буде виконати? Ні через місяць і не через два. Грамотне рішення цього питання саме через визначення резервних територій за настановою. Проєкт рішення про інвентаризацію землі в 12-му мікрорайоні депутати не підтримують, певні у солідарності, бо міський голова не може організувати роботу підрозділів мерії, аби ті працювали спільно. Це бажання, воно зараз не буде реалізовано. І цей проєкт рішення, скоріш за все, не буде підтриманий депутатами. І це не воля і не проблема депутатського корпусу. Це питання виконання повноважень структурними підрозділями. Один структурний підрозділ думає так, інший структурний підрозділ бере слово і говорить, зовсім інші речі. Вони мають домовлятися і в зал виходити з єдиною позицією міського голови. 17 за. Рішення не прийнято. Далі обранці розглядають питання надання дозволів на розробку проєктів землеустрою та технічної документації, надання у власність земельних ділянок та подовження договорів їх оренди. Не підтримують депутати електронну петицію, в якій йдеться про запровадження системи «Електронний білет» в громадському пасажирському транспорті. До голосування стосовно використання в місті революційного прапору ОУН у дні, пов'язані з подіями національно-визвольної боротьби, депутати не дійшли. Автори погодилися зняти свої проекти на доопрацювання. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Тарифи на житлово-комунальні послуги зростають, а право на субсидію обмежують. В Україні з 1 травня змінились правила надання субсидій населенню. З наступного опалювального сезону щонайменше 20% українських сімей позбудуться права на таку державну допомогу. Не зможуть розраховувати на субсидію ті громадяни, хто приховує статки, має великі будинки чи квартири або працює у сфері тіньової зайнятості. Тим не менше, в органах соціального захисту вже зараз готуються до збільшення числа відвідувачів, які звернуться за призначенням субсидій на новий термін. Будуть ісключені люди з програми субсидій, які мають квартири, які перевищують 120 квадратів, будинки більше 200 квадратів, або мають машину, яка до 5 років, або мають в складі сім'ї людей, які ніде не працюють, не сплачують ЄСВ і відповідно не стоять на біржі праці. По попереднім прорахункам у нас в області по програмі субсидії отримують 280 тисяч домогосподарств. Ми настроєні на те, що к нам звернуться, буде звернення близько 100 тисяч чоловік. У середмісті Сум горіла багатоповерхівка. В 10-му будинку по проспекту Лужби зайнялась одна з квартир на 4-му поверсі. За кілька хвилин дим заповнив увесь під'їзд. Рятувальники евакуювали мешканців. Пожежа почалась близько 19-ї години вечора. Ніна Максимівна була вдома з 4-річною правнучкою. Я на кухні була із малою. Вона чаю мені зробить. А тоді чую, що сяк бухне, думаю, що воно таке. Вийшла дим іде з телевізора, я побігла до сусіда, він виключив, каже, ну не чую, дим зійде, і не чую, він успокоїться. А тоді як бухне і пожар, і зразу ж усе, стінка горить, і ковір, і диван, все згоріло. 83-річній жінці з дитиною допомогли вийти з квартири сусіди. Вона отримала опік ноги. Мешканців під'їзду евакуювали пожежники. Вони прийшли, наділи нам маски, за ручки, під ручкою вивели. Як бахнуло, ми тільки у телевізор ще дивилися, як бахнуло, так що. А потім як приїхали рятувальники, виводить вас почали через ну дим, як вивели в дим і зразу тут пожарка і всіх повиводили. Крім власниці квартири, ніхто з жителів будинку не потребував допомоги медиків. Нас додому не пускають, тому що там задимленість, весь під'їзд у диму. Зараз стекла будуть вибивати, щоб трошки провітрилось. Аби подолати вогонь, рятувальники працювали з двох боків – з вулиці за допомогою автодрабини та з під'їзду. Всього до ліквідації пожежі залучалося 15 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В 19.32 пожежу вдалося локалізувати, в 19.56 ліквідувати. За попередніми висновками фахівців, причина пожежі – коротке замикання електромережі. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. У старому селі зайнявся житловий будинок, а його власники навіть не помітили пожежі. Запобігти жертвам вдалося завдяки пильності поліцейських, які не проїхали повз дивні відблиски.
Поліцейські їхали на виклик – сімейна сварка, коли помітили біля одного з приватних будинків у старому селі відблиски та гучні постріли, як від фейерверку. З'ясувалося, що зайнялася покрівля будинку. Пожежа поширилась дуже швидко. Спалахнулася сільськогосподарська техніка, яка знаходилась в ангарі, близько 2 тонн гречки, 2 трактори та комбайн. Там же знаходились балони з киснем та пропаном. Через високу температуру зірвало вентиль, і це тільки додало жару на балонах. Поки господарі рятували майно, ми та місцеві жителі намагалися упередити займання житлового будинку. Коли ж під'їхали 3 екіпажі пожежно-рятувальних частин, протягом 2 годин загальними зусиллями нам вдалося ліквідувати дану пожежу. Лихо завдало господарю будинку чимало збитків, але зізнається, головне – це врятоване поліцейськими життя. Вони під'їхали одразу за хату. Это, каже, давайте евакуїруйтесь одразу всі, хто є тут. Ну, це допомогли з дочкою вивезти жінку з хати, довели. Потім допомогли машину теж вигнати з двору. Ну, я розтеряний був повністю. Это такі молодці, допомагали в усьому. Кругом моталися, кругом все допомагали. І до кінця були. Протягом 2 годин спільними зусиллями правоохоронців, пожежників та місцевих жителів вдалося ліквідувати пожежу. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Жителі старого села потерпають від каналізаційних стоків. Нечистоти утворили смердюче болото, що загрожує будинкам і городам людей. Тепер стоки потрапили у колодязь, з якого люди беруть воду. Це будинки мешканців старого села. А вже за кілька десятків метрів посеред зеленого поля – чагарники, болото і сміття. Починається городній сезон, але вийти на свою присадибну ділянку неможливо, скаржаться люди. Ось у нас тут на початку тут 2 огороди. Заливає внизу отак от, ну, сплошняком. Як оце вода сходить, воно все сливає вмісі з цим добром. Жителі старого села вже кілька років потерпають від стоків. Прорвало це вже 3 роки тому назад і біжить, так як тут равніна і під уклон все зроблено, тече все вниз. Там внизу знаходиться колодязь, всі з нього беруть воду. В цьому році, як набирали, там не тільки навоз плавав, там, я не знаю, була, ну, то у нас вода не доходила там знизу, десь кольця 2, а то під самий верх майже вода стояла така, що її пити невозможно. Через забруднення стоками питна вода стала небезпечною для життя, говорять місцеві. В колодязь попала вода ця, і люди потравилися. От конкретно у мене дитина отравилася, бо ми беремо воду з цього колодязя. Отравилася, тиждень лежала, температура була, і рвота була. Тому я ж кажу, що ходили жалуватися, але ніхто нічого не хоче рішати. Всі двигають плечима, шукають крайнього. Ввечері з цього люка нечистоти б'ють фонтаном, розповідають люди. І щоразу стоки все ближче до будинків. Причиною лиха став прорив у трубі, через яку каналізаційні стоки мали надходити на очисні споруди. У 2015-му, згадують обласні посадовці, було розроблено проєкт з очищення стоків у каналізаційно-насосній станції з повною механічною та біологічною очисткою води і подальшим скиданням у ПСЕЛ. Будівництво станції розпочали, але так і не завершили. Через це вже двічі відмовляли постачальнику обладнання для очистки стоків. У 2017-му недобудову передали на баланс обласного управління капітального будівництва. Коли ми приступили до вивчення даного питання, то з'ясували, що на даний час відсутні, крім пусконалежних робіт, ще не закінчені роботи по випуску, по люки відсутні, зникли, забор огорожений в повному обсязі. На сьогоднішній день об'єкт підвищеної безпеки, де необхідно закрити. По нашому завданню проєктанти перерахували зараз кошторисну вартість на завершення даного об'єкту, і необхідно 527 тисяч гривень для того, щоб закінчити і здати цей об'єкт в експлуатацію в повному обсязі. Експертизу проведуть протягом місяця, зазначають в управлінні капітального будівництва. Проте фінансове питання не вирішене. На реалізацію проєкту виділено лише 200 тисяч гривень. Ми поступово йдемо в болото. Це коли у нас
європейська країна, да, ми йдемо в Європу, і ось таке відношення до екології і взагалі до населення місцевого, яких ніхто не чує. Тим паче, що ці поля були роздані атовцям під паї, і зараз як люди можуть користуватися цими паями? Ви ж бачите, що вони не придатні для оброблення. Я з цим питанням буду звертатися не тільки до нашого народного депутата Олександра Леонідовича, звичайно, буду піднімати це питання на різних рівнях, ну і намагатимемося якшвидше вирішити цю проблему. Якщо залучити решту коштів не вдасться, зрушити проблему з місця буде неможливо. Тужуся надія, говорять місцеві, на народного депутата. Тоня Борзеленко, Сергій Матенко, АТВ. На Лоці в районі храму Різдва Івана протече обмежено рух транспорту. Комунальники розрили дорогу через аварію на водогоні, який обслуговує вулицю Троїцьку. Люди побоюються, що такий ремонт може спричинити провалля. У Сумах по вулиці родини Линтварьових стався порив труби діаметром 500 міліметрів, що забезпечує водою жителів Троїцької. Місцеві говорять, комунальники вирили яму посеред проїжджої частини ще тиждень тому. Звичайно, прорвалась труба, тому що пішла гаряча вода, як само почало, а потім почали лізти. А у вас зараз вода є вдома? Вдома є, у нас по Чихова є, все в порядку. У міськводоканалі відновили подачу води населенню, але затяжний ремонт мережі заважає нормальному руху транспорту. Люди говорять, є вірогідність провалля. Вони зараз немає людей, їм треба дарити до того міста і замінити на пластик. Вони вирили метр на два, а казали, що труба гнила, і пішли далі рити. Рішення просте. Стрічний рух пустить по Чехова, є ж друга дорога. Просто ніхто цим не займається і все. Ось одна машина йде, проходить нормально. А друг пустить по Чехова. І все, всі питання зняті. У водоканалі пояснюють, стан мереж далекий від норми. Тож, коли почали ремонт, натрапили на неприємний сюрприз. Стальна ділянка. Ділянка стальна виявилась на футлярі і довжиною більше 40 метрів. Повністю себе замортизувала і підлягає повній заміні. Зараз ведуться роботи по зміненню. Люди всі з водою, перекачується вода по другій нитці, а ця ремонтується. Комунальники запевняють, що усунуть наслідки аварії на водогоні протягом 10 днів. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Зберігати позиції надійних партнерів та за рахунок модернізації підприємства підняти рівень виробництва. Таку мету ставить перед собою колектив сумського виробничого підприємства «Стиль УТОГ» напередодні ювілею. Чим сьогодні може похвалитися швейна фабрика, де половина працівників – люди з обмеженими можливостями, знають наші кореспонденти. Цьогоріч українському товариству глухих виповнюється 85 років. Сумське виробниче підприємство «Стиль» як структурний підрозділ УТОГ було створене у 49-му році з метою трудової і соціальної реабілітації людей з інвалідністю. За цей час з невеличкої майстерні, що займалася дрібним ремонтом одягу, воно перетворилося на сучасне швейне підприємство, що за рік випускає продукції на 12 мільйонів гривень. Завдання ми свої виконуємо. Так, за перший квартал цього року було випущено продукції на 3,5 мільйони гривень. Сегмент продукції внутрішнього ринку складає на сьогодні десь 34%. 66% – це продукція, яка виготовляється на умовах давальницької сировини. За роки роботи підприємство зарекомендувало себе надійним партнером, жодного разу не порушувало терміни виконання замовлень і не отримували претензій з якості. Сьогодні тут замовляють форманий одяг Нацгвардія, Міністерство оборони і внутрішніх справ. Минулоріч сумчани шили одяг і для полісменів Німеччини. Постійно в асортименті постільна білизна та спецодяг. І все силами невеликого колективу. Із 123 штатних працівників більше половини з обмеженими можливостями. 48 людей мають інвалідність по слуху. Я тут вже працюю 30 років. Вже привітно, вся робота, зарплата стабільна. Дуже приємно. Обладнання хороше, нове, кухня міняється, нові, ремонт є у нас, а електрика все нові, але світ. Ви довольні своєю роботою? Довольна, я вже привикла. Хотіла сказати спасибо, що предприятие наше держите, і до сих пор працюємо, зарплата стабільна, вовремя платять зарплату. Ну, в общем, я хорошо все це з предприятием.
Аби чути такі слова від працівників, керівництво постійно турбується про умови їхньої праці. Завдяки оренді отримали прекрасну їдальню для колективу. Щороку до 150 тисяч гривень вкладають в ремонти виробничих та побутових приміщень, заміну вікон. Головне ж завдання, говорить директор, забезпечити підприємство замовленнями, а працівників – гідною зарплатою. За минулий рік, от за перший квартал, це ось останні цифри, заробітна плата, середня заробітна плата по підприємству складає 6,5 тисяч гривень, це в загальному. Якщо брати категорію інвалідів, то це 5 тисяч гривень. Якщо це гарна швачка, якщо це сильна швія, на сьогоднішній день у нас отримують заробітну плату і 8, і 10, і 12 тисяч гривень. Сьогодні «Стиль» прагне зберегти позиції надійних партнерів та за рахунок модернізації підприємства підняти виробництво на новий рівень. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах лунала музика свободи джаз. Третій обласний дитячий фестиваль «Конкурс джаз-вітраж» зібрав учасників з різних куточків країни. Свої таланти юні музиканти демонстрували на сцені обласної філармонії. Почесна місія відкрити гала-концерт виконанням гімну фестивалю «Джаз-вітраж» випала юним лауреатам конкурсу. Ми вже втретє беремо участь і в нас, до нашої радості, до нашого щастя, знову перше місце. Ми дуже стараємося, дітям це подобається, вони цим живуть. Класне відчуття, коли тебе аплодують, шикарне. Ну ми да, на канікулах ми ходили в музикальну школу, по 2 години пели, ми готувалися до цього конкурсу. Ну от результати будуть сьогодні бачимо. Музику до гімну фестивалю написав відомий український джазовий виконавець, композитор Володимир Прихожай. Для фестивалю, для конкурсу, який буде жити довгі роки, треба якусь, так би сказати, мати свою собственну річ, да? Знаєте, як печать. Тепер у фестивалі є гімн. Я дуже рад, що звернулися до мене, я з радістю написав, і мені дуже приємно слухати в виконанні дітей цю пісню. Географія фестивалю розширюється. Цьогоріч понад 300 юних талантів з різних куточків України, Полтавщини, Київщини, Сумщини зібралися на сцені обласної філармонії. Єлизавета участь у конкурсі такого рівня бере вперше. Дуже хвилювалась, тому що ну така велика сцена. Ну, такі конкурси дуже потрібні, тому що навіть у нашому закладі ми вивчаємо в основному класичні твори, а тут є така можливість познайомити учнів з джазом. Це зовсім інша музика. Ініціатор єдиного в Україні музичного джазового заходу для дітей є Сумська дитяча музична школа номер 2. Ми раді, що в цьому році у нас вже вийшов такі за рамки області, у нас багато городів інших з України участвують, і ми думаємо, що це тільки початок, що у нас розвивається цей конкурс, розширяється. Діти, звісно, раді і щасливі грати таку музику. Ну, а наша ціль – це популяризація цієї музики, для того, щоб преподаватели могли цікавитися більше вот цього креативної музики, щоб діти могли з удовольствием це виконувати. Джаз – це музика свободи, свободи думки і творчості. Тож головні критерії оцінювання – фантазія та емоції. Це і качество свінга, якщо це там музика відповідного стилю, да? Особливості ритму, так, як дитина синкопирує, як він відчуває час. Да? Що ще? Як він ощущает смены всех этих джазовых и там таких колоритных гармоний и так дальше. Там целый как бы комплекс свой. Ну и, конечно, общее впечатление. Очень приятно, что у нас вот уже который год проходит этот фестиваль и что начался, свое начало он берет в нашем городе. И это очень почетно. Пропаганда джазовой культуры очень важна, потому что что есть творчество, как не джаз? Головна мета фестивалю – популяризація класичного та сучасного джазового мистецтва серед молодих музикантів. Окрім участі у конкурсі, юні джазмени, як солісти, так і музичні колективи мають унікальну можливість взяти участь в майстер-класах від професіоналів.
така подія, вона надихає, вона дає впевненості в майбутньому. І, звичайно, вона дарує дітям шквал емоцій. Якщо діти радуються, то і нам це залюбки. Тому що, ну дійсно, ось ми бачимо навіть, ви зайшли атмосфера, правда? Зовсім інша. Свято. Так що мені, це певна гордість, що ми таке робимо. Юні таланти продемонстрували майстерність, закоханість в музику та віртуозність. Підтвердженням тому – бурхливі оплески публіки. Марина Карпенко, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.